Вітаю вас на моєму Ютуб-каналі Оглядів телепередач, який має назву Телеклуб Оксана Гетьман. І сьогодні ми поговоримо про шоу Маска на телеканалі Україна. Сьогодні ми з вами розберемося, хто під маскою дракона. Чи правда, що це Арсен Мірзоян? А ви мені напишіть у коментарях. Як ви вважаєте, хто на вашу думку під маскою дракон? Про дракона казали, що він часто на кухні? В інстаграмі майже не вказано з Варсена, що він там десь щось готує, але фотки з сім'єю в нього постійно. Сказано, що він сім'янин, що дракон хороший сім'янин. Ну, з одного боку, так, у них із тонею все прекрасно, але. Я не думаю, що він хороший сім'янин. Наскільки я пам'ятаю в новинах, то тоня відбила його від першої дружини. То я не думаю, що це хороший сім'янин, але ладно, це питання філософське. Також він брав участь у проєкті Суперінтуїція, де показував картину з Монатіком, і під час візитки дракона був диск Монатіка. Було сказано, що член сім'ї Кіт. А в Арсена Мірзояна є кіт з Естонею. Дуже багато хто говорив про підказки гудзички ключі. Він брав участь у вокальному шоу України та не переміг. Не можна не сказати про 17 ноября, коли вийшов хід пуговіці. Тому всі підказки тільки роблять, що підтверджують, що це Арсен Мірзоян. А як вважаєте ви?